Як прихильник автівок, він не може на це дивитись. Згорілий салон, вибиті вікна, розтрощений кузов – усе це від російських обстрілів. Аби техніку не здавали на металолом, Михайло знайшов краще рішення. Експонати, які ми збираємо до виставки «Історія перемоги», попадають після самих громких прильотів по нашому місту. Тобто ви якраз знаходитесь зараз на площадці музею машини часу, де у нас експонати якби чекають свого часу. Серед експонатів – «Мерседес». Машина – одна з 10, яка згоріла після російської ракети. Ворог вдарив по місту 29 грудня 2023 року. Фахівці кажуть, вивезти автівку було надскладно. От перед вами те, що случилось з цим автомобілем. Тобто він згорів. Ми дуже тяжко його витаскували, тому що він був на легкосплавних дисках, а при великій температурі ви представляєте, що случилось з алюмінієм. Тобто температура плавлення алюмінія 740 градусів, там, мабуть, було пару тисяч. Ця Таврія також пошкоджена російським обстрілом. 19 квітня ворог вгатив по Дніпру, поцілив по будинку, у подвір'ї якого стояла автівка. Її історію нам переповіли зі слів власника. Он вернулся через день за вещами и забрать кошку, которую они сразу не нашли, то он увидел, что на ней целиком упала кирпичная стена дома. То есть пожарные, когда тушили после такого прилета российской ракеты дом, то кирпичная кладка не выдержала большого количества воды, и еще кусочек обвалился и прямо на его автомобиль «Таврі». Окрім тих, що їздили, також є й ті, які колись плавали. Човен «Крим», який побила уламками російської ракети 19 квітня. Пробита бочина, тобто осколки від ракети, опять же, яка прилетіла по лодочній станції. Якщо подивитися з цієї сторони, то за счет взрывної волни на лодочній станції всі лодки, у них спучило нос і взорвався він. Тобто от, навіть сюди не було вистрілу, але у всіх лодок такої конструкції розорвані носи. Понівечені автівки та човен чекають свого часу. Над деякою технікою працюють фахівці. Зокрема, у Таврії зроблять фари. У музеї кажуть, це буде наш дніпровський термінатор. Згодом усі експонати презентують на виставці «Історія перемоги». Даниїл Приходько, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».